той, хто на всякий час помагає, так співають у пісні. Як виявляється, це не просто рима у куплеті. У цих словах сам Миколай, який за своє життя став символом милосердя та жертовної любові. Як відкрити своє серце для справжньої любові знають діти. Їх серця сповнені добра та віри в те, що усі дива можуть здійснитися. Тож до Дня Святого Миколая новий день спробував розкрити таємницю справжньої дитячої любові та вдячності, що здатна побороти будь-які негаразди. 19 грудня у нашому місті відбувається чимало волонтерських акцій, до реалізації яких може долучитися кожен. Деякі з них почали свою роботу ще заздалегідь, аби більше малечі отримали свої подаруночки. Серед таких масових подій – проєкт «Слідами Святого Миколая». Разом зі студентами Української академії лідерства пліч-опліч працювали дітки, учасники громадської організації «Усмішка». Разом зі своїми матусями хлопчики та дівчатка з особливими потребами з неабиякою радістю та захопленням виробляли миколайчиків. У мене дитина з особливими потребностями, їй 15 років, дівчинка з синдромом Дауна. Ну, ми живемо дуже активною життю, стараємося участвувати у всіх мероприятиях. Вот, ми вчимося спілкуватися з дітьми. Праздник Святого Миколая для неї – це начало новогодніх, череди новогодніх праздників. Це волшебство, це чудо, вона завжди чекає подарунку і дуже любить участвувати в тому, щоб зробити подарунок для когось ще. Мама дівчинки розповідає, що до такої акції долучається вперше, але обов'язково будуть брати участь знову і знову. Чому ти вирішила присоєднитися до цієї акції? Ну, я хочу розвідати до цієї акції, ну, тому що мені дуже подобається зробити ангелочка аж на кришу ялинки. Ну, не подарити, а не діткам. Ти будеш дарити діткам або не будеш? Для діток робиш багато ангелочок. Ну, навіть я подарю. Подариш? Да, як же. Разом з Мариною та Машою до проєкту приєдналася ще одна сім'я – Наталія та її син Артем. У хлопчика аутизм, і хоча він не розмовляє, але це не стало завадою для хорошої справи. Ми з удовольствием тут поучаствуємо, тому що, во-первых, я живу в общении з обычными людьми. И я так думаю, что им тоже интересно посмотреть, что такие тоже бывают вокруг детей. Чтобы они проще к этому относились и более с пониманием. Наталія відзначила, що атмосфера настільки дружня, що дитина, яка лякається та замикається від голосних звуків та великої кількості людей, спокійно працювала. Тьома з зацікавленням спостерігав за всім навколо та виконував кропітку роботу разом з мамою. Тьом, покажи, тобі нравится? Нравится. Наталія відкрила секрет, що одного з янгеликів вона подарує своїй старшій дочці, сестрі Тьоми, яка здобуває фах лікаря. Впродовж тижня групи студентів Академії лідерства відвідували школи, розповідаючи про те, хто такий Святий Миколай, та розкриваючи сенс свята, як справжньої української традиції. Усі миколайчики будуть направлені в школи, дитсадочки, інтернати та пологові будинки. Тож я просто не могла залишитись осторонь і долучилась до такої цікавої та потрібної справи. Знаєте, то, що це щось святе. Це те, як не потрібно пояснювати, можливо, це те, що гріє завжди, це те, що додає сили. Це, можливо, символ любові, того, що Святий Миколай робив дуже багато добра. От ми взагалі дуже хочемо, щоб добра ставало в світі більше. Особливо в Миколаєві, коли Миколай є покровителем цього міста, він гарним є символом, він є прикладом для наслідування діток, а також дорослих, того, що нас дуже багато відвідують також не тільки діти. Кожен з учасників проєкту долучився завдяки власним переконанням. Та саме діти виражали щиру вдячність за те, що вони знаходяться тут і зараз, за ту незрівнянну відповідальність, яка була на них покладена. Завдяки проєкту «Слідами Святого Миколая» кожен миколайчик наповнений теплотою та дитячою любов'ю. Саме так і виглядає резиденція Святого Миколая, де маленькі чарівниці та чарівники створюють щось неймовірне разом, наповнюючи світ любов'ю.